Після кавування і чаювання у нас з дитиною знову вечірній обход. Прийшли до утятось, контролюємо, да, і скоро будемо заганяти. Ти будеш заганяти утят? Все, пішла. Стоїть. Ти утят будеш заганяти? Немає їм що давати? Ти сливку туди вкинула, да? Немає що їм кинути? Немає тут нічого? Немає? Будеш утяток заганяти? Ну ще рано, поки що ще бабуся не казала. Як скаже, тоді ми будемо, добре? Де утятка? Як утятка кажуть? Ках, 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 ках. Ось слухай, як вони говорять. Ках, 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 ках. Отак вони балакають?